Отче наш, те, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Христос воскрес! В ефірі програма «Добра новина». І я її автор і ведучий, отець Володимир. Читаємо у Святому Євангелії, дорогі в Христі, брати і сестри, що цілих 3 роки апостоли постійно були з Ісусом Христом, слухали Його божественну науку та були свідками багатьох чудес та славного в'їзду Його в Єрусалим. Та заледве минуло кілька годин після Тайної вечері, коли учні, а зокрема святий апостол Петро, що клявся Ісусові, що готовий піти з ним навіть на смерть, злякалися. Слуги первосвященника та фарисеїв схопили Ісуса у Оливному городі та повели Його в дім первосвященника, і там засудили Його на смерть, а опісля розіп'яли на хресті, на якому Ісус помер, а потім зняли Його тіло і поховали. А що апостоли? Страх перейняв їхні серця, і їхня віра почала маліти. Вони замикаються в домі і один одного питають поради. В головах кружляють думки. Що буде далі? Помер Христос, а з ним померла віра апостолів. Забули вони слова свого вчителя. Я з вами по всі дні аж до кінця віку. Забули апостоли, але не забув Христос. І коли вони найменше сподівалися, перед ним являється воскреслий Христос. І про це нам розповідає уривок із Святого Євангелія, яке читається на провідну неділю. Коли настав вечір того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа. І ще раз їм Ісус каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого! Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один із 12, на прізвисько Близнюк, не був із ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому учні його: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаків від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу у бік його, не повірю». По 8 днях знову були вдома його учні, а й Тома із ними. І виходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині і каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни, і вклади її у бік мій, та не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще інші численні чудеса, що їх не списано в цій книзі, вчинив Ісус на очах своїх учнів. А ці списано, щоб увірували ви, що Ісус Христос – Син Божий, а увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Дорогі в Христі, брати і сестри, історія навернення Томи навчає, що тільки особиста зустріч з Христом зміцнює віру людини, єднає тісно дві особи. Людині потрібно мати лише щире бажання навернутися і відкрити серце на Божу любов. Якщо духовне життя християнина обмежується лише до рівня дотримання релігійних традицій і звичаїв, а не переростає у особистий зв'язок віри і любові, тому і не дивно, що в таких осіб часто виникають сумніви у вірі, зневіра, знеохота, розчарування, недбайливість у виконанні християнських обов'язків. У наступній неділі після Пасхи ми побачимо, як особиста зустріч з воскреслим Христом утвердила віру жінок-мироносиць. Тож, за прикладом апостола Томи, хай наша віра і любов завжди провадить нас до з'єднання з Христом, довір'я Його любові і милосердю, вірності в різних обставинах життя, щоб саме в ньому ми завжди бачили джерело справжнього щастя. А зараз до вашої уваги із життя святого апостола Євангелиста Марка. Восьмого травня Христова Церква вшановує пам'ять святого апостола Євангелиста Марка. Він народився в Єрусалимі. Про апостола Марка ми знаємо із Євангелія дуже мало. Про себе він взагалі не говорить нічого. Проте в Євангелії є один епізод. У ніч хресних страждань Христа він слідував за ним. Тієї ночі, коли Юда зрадив Ісуса, оливним садом гуляв юнак, який бачив, як схопили Ісуса, та був свідком здійснення Божої волі. Даний епізод описаний лише у другому Євангелії, тобто у Євангелії Марка. Всі коментатори одностайно вбачають у ньому саме апостола Марка. Дім його матері Марії служив для зібрань апостолів та перших християн. Згідно святого передання, апостол і євангелист Марко походив із священичого роду, з коліна Левія, і доводився племінником апостолу Варнаві. Спочатку він був названим Йоанном, пізніше прозваним Марком перед відправленням у чужу країну, за звичаєм того часу. З часом він разом зі своїм дядьком Варнавою супроводжував святого Петра в апостольській подорожі з Антіохії у Малу Азію. Прибувши до Риму на прохання апостола Петра, він стає його нерозлучним супутником. Наприкінці свого першого послання апостол Петро передає вітання вірним на сході від Марка, називаючи його своїм сином. Що й підтверджують християни, називаючи Марка перекладачем Петра. Тобто, Євангеліє від Марка – це записи проповідей апостола Петра, які Марко почув під час спільних з ним подорожей. Джерела розповідають, що проповідуючи Євангеліє, апостол Марко подорожував Лівією, Некрополем та іншими областями Африки. Під впливом проповіді апостола Марка, його високої чистоти і святості, єгипетські християни досягли такої досконалості, що їхнє життя викликало подив і похвалу з боку язичників та невіруючих юдеїв. Євангелист став першим єпископом Олександрії та заснував Коптську церкву. Блажений Симеон Метафраст пише про смерть Марка. Під час Євхаристії у свято Пасхи злі язичники увірвалися до храму, схопили та зв'язали апостола, після чого волочили його вулицями міста, а потім знедоленого посадили у в'язницю. На наступний ранок натовп із люттю витяг святого з темниці та безжально тягнув його вулицями міста та околицями, в результаті чого апостол Марко помер зі словами «В руки твої, Господи, віддаю духа мого».
Було це 8 травня 68 року. Та язичники не наситилися смертю апостола. Вони вирішили спалити його тіло. Вогонь уже горів, але раптовий морок, страшний грім, землетрус, дощ і град розігнав натовп язичників. У 310 році над мощами святого апостола Марка була побудована церква. Та у 829 році вони були, мощі, перевезені з Олександрії до Венеції. Їх привезли венеціанські купці Буоно і Ростіко. Оскільки вони довідалися, що мусульмани почали руйнувати християнські храми для зведення мечетей і вирішили врятувати мощі святого від осквернення та привезти їх у своє місто. Щоб перенести мощі на корабель, купці вдалися до хитрощів, приховавши її під тушею м'яса. Відтоді святий Марко, апостол, замінив святого Теодора в ролі небесного покровителя Венеції. Символом міста став крилатий лев, який тримає розгорнуту книгу. Його зображення у Венеції можна зустріти всюди. Спеціально для мощей апостола Марка була побудована базиліка. На сьогоднішній день це кафедральний собор Венеції та рідкісний приклад візантійської архітектури в Західній Європі. У 1987 році собор увійшов до числа об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут зберігається древній рукопис Євангелія від Марка, написаний на тонкому єгипетському папірусі за переказами рукою самого євангелиста. Тепер до вашої уваги відеорепортаж про свято Гаївок, яке відбулося 3 травня біля храму Святого Миколая. Започатковане цьогоріч свято Гаївки відбулося у рамках фестивалю конкурсу «Мамина світлиця». До його організації долучилася Радехівська районна школа мистецтв, Радехівський деканат Української греко-католицької церкви, адміністратор та сотрудники храму Святого Миколая міста Радехова. Розпочався фестиваль Гаївки із спільного походу усіх учасників від будівлі школи мистецтв до храму Святого Миколая. Супроводжував похід оркестр «Джерело» та «Марійська дружина». Участь у фестивалі Гаївки взяли радехівські загальноосвітні школи номер 1 та номер 2, а також загальноосвітні школи села Стоянів та села Вузлове. На заквіченому подвір'ї храму Святого Миколая кожен із них виконував власні гаївки. Заспіваймо, паняночки, веселої гаївочки, хай ця мати утішає і знову воскресає, хай воскресне, хай прибуде поміж українські люди. Весняночко, паняночко, де ти зимувала? У лісочку, на тиночку, на сорочку пряла. Не сама я пряла, пряла, кума помагала. То за гуньку, то за вузьку, то за кусок сала. Великий день, великий день, ясний великдень на землі. Багато радості, пісень приніс нам янгол на крилі. Христос воскрес! Величну свістку дозносить дзвони голосні. Христос воскрес! Говорить сонце з веселих, радісних небес. Виступили перед гостями свята і наймолодші учасники – вихованці 2 та 3 дошкільних навчальних закладів. Соловей, спадку, спадку, чи була вже ти в нашім садку, чи вида вже ти, як
Веснянки та гаївки на святі вміло поєднались із хороводами, іграми та танцями, які також є невід'ємною традицією великодніх забав молоді. За участь у святі Гаївки учасникам та присутнім подякували декан Радехівський Української греко-католицької церкви отець Юрій Михалюк, а також адміністратор храму Святого Миколая отець Володимир Царик, сотрудник Ярослав Лепих. Вони нагородили учасників свята подячними грамотами та подарували великодні паски, випечені працівниками ТЗОВ «Автотранс». Дуже приємно, що ми так сьогодні радісно. Після святої літургії зібралися особливо наші діточки, щоб прославити ще раз і ще раз Воскресного Господа. Хочу подякувати всім педагогам, вчителям, всім тим, які прилучилися до такого гарного, чудового фестивалю. Світлий праздник Христового Воскресіння є традиція водити гаїв. І ми бачимо, що та традиція не загадується, а кожен раз оновляється і продовжується. Так і ми віримо, що наші традиції не будуть занедбуватися. Тому що наші діточки, які є ще, можна сказати, маленькі, але вони вже знають наші традиції. Я хочу вам побажати, щоб ви про ті традиції ніколи не забували. А від Воскресного Господа, щоб ви одержували всі ті ласки, які ви будете випрошувати. Нагороджується колектив Радехівського дошкільного навчального закладу номер 2 за участь у районному фестивалі Гаївки «Мамина світлиця». Нагороджується колектив Радехівської загальноосвітньої школи номер 1 за участь у районному фестивалі Гаївки «Мамина світлиця» 2016 рік. Організатори фестивалю сподіваються, що наступного року до свята долучиться ще більше охочих продовжувати великодні традиції українського народу. Вдовж багатьох років конкурси «Мамина світлиця» проводяться в нашій школі, і вони набувають щораз іншої форми, природнішої і правдивої. Тому що якщо коляда, то має бути в природі, а не на сцені. Це має бути в церкві і по хатах з віншуваннями. Якщо гаївка, це має бути на природі біля церкви, щиро і правдиво. До цього йдемо, цього прагнемо. Цього року ми спробували, це перша така спроба зробити велике міське свято, фестиваль гаївки. Долучилися садочки, долучилися батьки, дідусі. Я відчувала, коли дітки виконували гаївки позад мене, таку енергетику, такий наплив емоцій, що кожен хотів піти до кола. На наступний рік ми запросимо всіх-всіх до кола. Ми за рік продумаємо і оживимо ту гаївку так, якою вона була насправді колись. Завершився фестиваль гаївки спільним хороводом усіх присутніх навколо храму Святого Миколая. Адже саме об'єднати усіх у величі Воскресіння Господнього і є одним із покликань Великодня – одного із найбільших християнських свят. Як проводилися гаївки у селі Корчин, ви зможете переглянути у наступному фоторепортажі. У день світлого свята Воскресіння Христового розпочався молебень до Пресвятої Богородиці, під час якого отець Михайло Яремчук звернувся до вірних з духовним повчанням на тему почитання Пречистої Діви Марії. Після чого діти та молодь за давнім українським звичаєм водили гаївки біля новозбудованого храму Успіння Пресвятої Богородиці у селі Корчин.
Діти та підлітки водили хороводи, співали гаївки та веснянки. У виставі під назвою «Великодній кошик» учні Корчинської школи в жартівливій віршованій формі представляли кожну страву, яка є у Великодньому кошику. Присутні на святі діти і дорослі приймали активну участь у великодніх гаївках та забавах. Щодня протягом цілого місяця травня в храмі молитимуться до Божої Матері за мир в Україні, покаяння та духовне піднесення народу, розбудову держави на основі моральних цінностей. Сьогодні, в другу неділю травня, відзначається одне із головних родинних свят – День Матері. Споконвіку мама була найдорожчою та й найріднішою людиною для кожного. Мами присвячують життя своїм дітям, жертвуючи всім заради їхнього щастя. Вже протягом 100 років цей день стає приємним приводом для того, щоб зателефонувати мамі або приїхати до неї, щоб сказати спасибі за її кохання, підтримку, за самовідданість. Усіх матерів зі святом сьогодні вітають учні театрального відділення Радехівської дитячої музичної школи імені Ігора Білозіра та їх керівник Марія Халавко. Готували на свято для мами. Я намалював мамі квіти, бо вона дуже сильно любить квіти. Я вірш написав і розкажу його на свято. А я аплікацію з кольорового паперу зробила, і в мене вийшла ціла картина. А я пісню вивчила, матуся буде рада, бо вона дуже любить, як я співаю. Ми з нею разом часто співаємо. А ми, сестричку, вийшли в обід приготувати, щоб мамі догодити. Правильно, кожен повинен підготувати для мами подарунок. Бо яке ж це свято без подарунка? Мама для кожного найкраща, найрідніша, бо вона дала нам життя. Так, ти правильно, Іринко, кажеш. А звідки взялося це свято і хто його придумав? Свято придумують люди, а хто ж? А нащо? Ну, це для того, щоб такий день по-особливому привітати дорогу людину. То хай би кожного дня вітали, а то лише у свято. Ну, Стасику, таке скажеш? Ти ж сам розумієш, що кожного дня люди ходять на роботу, займаються власними справами. Хіба є час один одного вітати? А я маму кожного дня цілую, коли йду до школи, а мама мене. У свято люди мають змогу відпочити, сказати один одному багато теплих слів, повеселитися разом, потанцювати, поспівати і нікуди не поспішати. От тому свято потрібне, щоб висловити любов і вдячність мамі. От слухаю я вас і думаю. О, Марія Володимирівна! Я мої дорогенькі, які ж ви в мене все такі розумні. Ви любите своїх матусь? Так! А якими лагідними словами ви їх називаєте? Мамочка! Ангелик мій! Миленька моя! Мама! Матуся! Сонечко! Ненька! Мамуся! Молодці, дуже гарно. А давайте разом з вами складемо для матусь наших віршів. Давайте! Я буду починати, а ви мене доповнюєте, гаразд? Так. Так. Всі стежинки і дороги йдуть від рідного порогу. Молодці, нас життєвими стежками всіх ведуть за руку мами. Все для нас вони зробили, щоб ми в світі не блудили. Мами люблять нас так само, кожен любить рідну маму. Мама вміє захистити, може дітям все простити. Що б не трапилося, з нами біжимо куди? До мами.
Тож за все тобі, матусю, я низесенько клонюся. Біжіть, вітайте своїх матусь зі святом. Дорогі матусі, прийміть в дарунок любов і від своїх дітей. Вони теж вас щиро і віддано люблять. То нехай це почуття живе з вами завжди. Від щирого серця вітаю я вас, матері, зі святом матері і свою маму. Мама – це найдорожче і світле, що є на світі. Вона завжди радіє успіхом своїх дітей, підтримує їх у важку хвилину, завжди щиро переживає за кожен пройдений крок. Нема людини ближчої і ріднішої. Нехай ваші серця зігрівають любов'ю і турбота близьких. Кожен день буде наповнений радісним і приємними подіями. Щастя, здоров'я, благополуччя, душевного спокою і любові, миру і затишку у ваших домах. Ласки від Бога, від дітей тепла. На многі і щасливі літа, дорогі матері. Ось і закінчився час нашої передачі. До наступної зустрічі. Христос воскрес! Не кажи, Отче, якщо кожного дня ти не поводишся як син. Не кажи, наш, якщо живеш у своєму егоїзмі. Не кажи, що єси на небесах, якщо думаєш тільки про земні речі. Не кажи, нехай святиться ім'я Твоє, якщо цього імені не прославляєш. Не кажи, нехай прийде царство Твоє, якщо Ти сприймаєш його тільки як матеріальний добробут. Не кажи, нехай буде воля Твоя, якщо Ти не сприймаєш її тоді, коли вона є болючою. Не кажи, хліб наш насушний дай нам сьогодні, якщо ти не переживаєш за людей, які є голодні. Не кажи, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, якщо ти в своєму серці тримаєш провину брата свого. Не кажи і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, якщо ти не противишся злу. Не кажи амінь, якщо ти не зрозумів і не сприйняв слів молитви «Отче наш».